На плацу 92-ї механізованої бригади – автомобіль «Евакуація-200». До військової частини на Харківщині волонтери доправили тіло бійця Руслана Дайнека. Військову службу Руслан обрав свідомо. Після строкової пішов на контракт. Сергій Лисенко займався з хлопцем спортивним туризмом від 6 класу. Разом долали гори у Криму та Карпатах. Він був настоящим мужиком. На нього можна було покластися, як ніколи не відмовляв ні в чому. Його хлопці, друзі завжди будуть його пам'ятати таким же впевненим, веселим. Він був душою команди, він ходив на байдарках, їздив на велосипеді, займався спортивним орієнтуванням, пішохідним туризмом. Навідник самохідної артилерійської установки Руслан Дайнеко вважався зниклим безвісти від 27 серпня 2014 року. Тоді підрозділ, у якому він служив, відправили на деблокування угруповання, яке було оточено поблизу Іловайська. Майор Шевченко тоді був разом із Русланом у складі ротної тактичної групи 92-ї бригади. 23 серпня. Зайшли регулярні війська, вони нас вже чекали три дні. Місце, на якому ми мали пройти, вони вже обстріляли, підготували до атаки. І наша колона була розстріляна ще в упор з двох сторін. Були покази його побратимів, він був поранений, але тіла ніхто не бачив. За нашими даними, вже коли ми проводили аналіз бою, він був смертельно поранений в голову. І після чого машину, в якій він знаходився, це була самохідна установка, пряме влучення міни. Останки виявили пошуковці місії «Евакуація-200» 2014 року у полі між населеним пунктом Новокатеринівка і Ленінське Донецької області. Тіло доправили до Запоріжжя і поховали на Кушугумському кладовищі, як невідомого солдата. І лише на початку цього року, після кількох ДНК експертиз, бійця вдалося ідентифікувати. Собрали людей, ну, люди оказалися загиблі без документів, опізнати було неможливо. Поховали Руслана Дайнека на кладовищі його рідного Чугуєва. Командування бригади вже зробило подання на нагородження бійця орденом за мужність. Оксана Чепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.